я особисто і наша політична команда їх підтримує, це і зняття недоторканності. Ми голосували вже в цьому році зняття недоторканності з 7 народних депутатів, голосували по всім, чи то член коаліції, чи член опозиції. Якщо говорити про вибори, ну от я тільки що повернувся з округу, у вівторок Зніжина. Наприклад, про вибори мені жодних питань ніхто не задає. От людей зараз не турбують вибори, за якими вони списками, відкритими, закритими, за якою системою. Сьогодні людей турбують пенсії, щоб у них був достатній рівень, нормальні зарплати, щоб створювались нормальні робочі місця, працювала економіка, от що турбує людей.